Йдемо далі. Спростити візові правила для іноземних студентів закликали лідери британських університетів. Йдеться про надання дозволу іноземцям залишатися в країні та працювати протягом 2 років після закінчення навчання. Для цього слід внести зміни до британської візової системи. Інакше, певне, тамтешнє керівництво студенти обиратимуть для отримання освіти інші країни зі сприятливішими умовами, такі як Сполучені Штати, Канада чи Австралія. Ну, а відтак, економіка Британії може щороку втрачати до 26 мільярдів фунтів стерлінгів, що, зокрема, забезпечує понад 200 тисяч робочих місць. Свої рекомендації стосовно ситуації британському урядові надасть консультативний комітет із міграції вже цього місяця.